На сьогоднішню сесію обласної ради прийшов 61 депутат із 64. Перед тим, як проголосувати за бюджет на 2021 рік, проєкт зачитав директор департаменту фінансів облдержадміністрації Степан Скибеляк. Він розповів про основні джерела доходів обласного бюджету в 2021 році. Це є трансферти з державного бюджету і власні доходи обласного бюджету. Трансферти з державного бюджету – 1,2 мільярда гривень. Основні з них – це базова дотація, 180,5 мільйонів, додаткова дотація – 223 мільйони, 209 мільйонів – це є освітня субвенція, 77 мільйонів – це субвенція з державного бюджету на підтримку окремих закладів і заходів по охороні здоров'я, і 482 мільйони – це кошти на дороги. Крім чого, доходи, власні доходи обласного бюджету – 801 мільйон гривень. За бюджет проголосували 60 депутатів з 61. Найбільше грошей у 2021 році виділили на освіту – понад 720 мільйонів гривень та охорону здоров'я – понад 245 мільйонів. Також понад 200 мільйонів гривень спрямували на культуру та мистецтво, понад 100 мільйонів на соцзахист і більш ніж 40 – на фізичну культуру. Які ще сфери фінансуватимуть з обласного бюджету, розповів голова обласної ради Михайло Головко. Відшкодування відсотків за отримання кредитів для будівництва житла на селі, в тому числі і малому середньому бізнесу, це понад 2 мільйони ми заклали. Програма «Турбота», це яка стосується допомоги малозабезпеченим, програма підтримки ветеранів АТО, це понад 3 мільйони ми заклали. Плануємо переглядати зміни вже десь у лютому-березні місяці, коли в нас будуть залишки і будуть не використані за цей 20-й рік, ми зможемо врахувати якраз ті потреби, щоб доповнити, додати це, в тому числі і на медицину, і на освіту. Богдана Сарабун, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль.